За вашу турботу, скажіть, будь ласка, може бути прийняти участь 22 травня моєму синові. Він научиться в школі, записано, дуже вдячен долі, що познайомилися з вивченням такої мудрої, доброї, талантової, толерантної людини. Дякую за відповідь. Звісно, можна, зазвичай такі, да, приходіть обов'язково на семінар з сином, пожалуйста, пусть участвує. Асія Смагулова. А саме головне слово, скільки раз произносити семінара по астралу? Що произносити? Подскажите, как избавиться от состояния, когда на душе скребут кошки? Что это? Совесть. Совесть скребет обычного человека. Совесть. Нужно покаяться, сказать. Те, кому должна, всем прощаю. Никому не должна, ничем не обязана. Если должны, отдайте. И не будет у вас никаких кошек на душе. Все в порядке.